Привіт, друзі! Сьогодні 2 червня 2024 року, Київщина. І пора вже бризкати виноград перед цвітінням. В мене вже зацвів, перші два зацвіли два виногради. Це «Слава Україні» і «Преображення». Ось бачите, піпочки вже видно розквітли. Але інші, решта виноград ще не почав квітнути, але вже це такий признак, що пора кропити всі мої виногради, всі кущі вже пора кропити перед цвітінням від хвороб, від кліщів. Чим я буду кропити? Так, буду я кропити шавіт. Ось такий шавіт, це від мільдю. Так, мільдю, оїдіум, сіра гниль. Перш за все, це від мільдю. Від хвороб мільдю. Від кліщів я буду приміняти провантомайт. Я від троянд теж. Для троянд теж приміняли його. І від кліщів теж для винограда буду його приміняти. Ну і, звичайно, прилипач. Зараз ідуть дощі у нас, так що я вижду деякий час, коли погода більш-менш стабілізується. Наверно, сьогодні вечором буду. Зараз ще день, і вечором почекаю десь декілька годин, і вечором зроблю обробку винограду. Давайте покажу, який стан винограду на цей час. Ось бачите, Преображення вже достигло до третьої проволочки, вже високі. Потроху я прищіпляю, підв'язую. Ось такі гарні, здорові грони будуть Преображення. Так, десь тут Преображення зацвів, почав цвісти, квітнути. Не бачу я цю гронку, Бог з нею. Оце «Слава Україні». Тут гронки теж мають бути гарні, здорові. Так, що ще в мене? То, що це Байконур. Теж високий. Вже до третьої, майже до четвертої. Майже до четвертої. Дуже гарно росте. Навіть після такої весни, після приморозків, пагани хороші. Ростуть хороші пагани, виросли. Я ще не всі пагани обламав. Буду потроху дивитися, буду потроху обламувати лишні. Бо кущики в мене ще не дуже старі, молоді кущі. Попозже буду ще нормувати паганами. Хоча треба було це зробити ще раніше, я подивлюсь по гронам, які грони зав'яжуться, не зав'яжуться, які будуть пагани пусті, ті буду обламлювати. Ось такий стан винограда на даний момент. Я вважаю, що гарний стан. Виноград розвивається дуже гарно. В цьому році буде врожай, якщо зав'яжеться. По крайній мірі, грони є. До речі, Байконур теж вже почав цвісти. На цьому все. Бризкайте, хто на Київщині, теж дивіться на свій виноград і починайте бризкати. Всім гарного дня, всім пока!